Говорити про з'єднання кісток черепа, то класично виділяють лише один суглоб, це скронево-нижньощелепний суглоб, артикуляція темпоро-мандібуляріс. Він, відповідно, має дві суглобові поверхні. Це нижньощелепна ямка, суглобовий горбок скроневої кістки, осомандібуляріс, туберкулі артикуляріс, остемпоралі. Ось. І головка вирізкового відростка на нижній щелепі. Це два таких елементи, які утворюють саме цей суглоб. В свою чергу, неперервні з'єднання, як ви розумієте, це вже синтез мозку синхондрозу, які представлені в великій кількості на черепі у вигляді швів, відповідно. Якщо говорити далі про скронево-нижньощелепний суглоб, то там, крім двох суглобових поверхень, звичайно, є зв'язки, які будуть укріплювати цей суглоб. Крім того, там є наявний суглобовий диск, зв'язки лігаменту клино, нижньощелепна зв'язка лігаменту терномандібулярна, так, шило, нижньощелепна стіля мандібуляри і, відповідно, пічна зв'язка лігаментом латералі. Ну, відповідно, це стерно. Це викликає питання, так? Чи дійсно воно так називається? Форма. Форма суглоба еліпсоподібний, комплексний, двоосібний, комбінований. Зрозуміло, якщо комплексний, то диск меніск в суглобі з'являється, так? Крім того, ви бачите, тут бічна зв'язка лігаментом латералі. Ось. Ну і лігаментом сфено-мандібуляри і стіліо-мандібуляри. Зрозуміло, що ось тут відповідно є певна технічна помилка, так? Сфено мандібуляри, а не сферно мандібуляри. Абсолютно спокійно відноситися до помилок в житті, а головне, щоб вони були не фатальні. От, і будь-яка, як кажуть, помилка, якщо її можна виправити, це дуже гарно. Значить, комбінований суглоб, так як два одночасно рухаються, навіть при жуванні невеликої кількості там жувальної гумки, їжі справа чи зліва. Ось, в свою чергу, є функції. Функції будуть відбуватися в лобовій і вертикальних вісях, відповідно, згинання, резонання флексію екстензію. І вертикальний – це обертання. Обертання – це ротація. В свою чергу, якщо говорити про неперервні з'єднання кісток черепа, це синдесмози. Синдесмози – плоскі шви, стрілові шви, вінцеві, ламдоподібні, лускові шви. Ну і синфендрози. Тут вже клино-потиличний, клино-кам'янистий, кам'янисто-потиличний, внутрішньо-потиличний. Відповідно, клино-ретичистий. Це шви на черепі сутура, наприклад, це гіталіс, сутура сквамоза біля луски скроневої кістки, сутура лямбдоїда. В свою чергу, плоскі шви, сутура пляна, так? Не суглоби, сутура пляна. Це переважно на кістках лицевого черепа, з'єднання відповідно волокнисті. Тобто дуже легко говорити про назви будь-якого шва, якщо знати, як називається кістка, перш за все, або ж якій площині це розташовано. Якщо це ос максиля, це ос зігоматикус, це сутура зігоматіка максиляріс, відповідно, переважно, ще раз підкреслюю, на кістках лицевого черепа це будуть плоскі шви, сутура пляна. Крім того, варто згадати додатково про з'єднання зубів і коміркових відростків, це так званий гомфоз. Гомфоз, артикуляція, відповідно, з'єднання юнкцію, да? Але гомфоз – це окремий вид з'єднання, який говорить про те, що на верхній щелепі відповідно 8 справа та зліва, і на нижній щелепі 16 у дорослої людини коміркових
зубних комірок альвеола денталіс, куди приєднуються відповідно зуби. Ну, його так назвали, тому що там є тонкий прошарок сполучної тканини.